Мы продолжаем наше присутствие. Значит, будет надо устать, Конституции, часто не стоит посещать законы, которые прокуратуры, которые прокуратуры, которые прокуратуры, которые прокуратуры, за 2019 год. Значит, характеристика злочинности и закону законности предпроводимых условий преступника 2019 року до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 570 кримінальних правопорушень. В порівнянні з 2018 роком відбулось зменшення вчинення кримінальних правопорушень, а саме на 26 кримінальних правопорушень було вчинено менше. Рівень злочинності на 10 тисяч населення по Жашківському району у 2019 році становить 102,1 кримінальне правопорушення на 10 тисяч населення. Це менше, ніж по Черкаській області, по області було зафіксовано 114,4. Рівень розкриття по кримінальних правопорушеннях, які були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань по Жашківському району, становив 28,7%, що на 2% менше, ніж по області. Так, якщо взяти, наприклад, 18, то рівень розкриття був 23%. Тобто можна сказати, що в 19-му році були певні покращення, але вважаю, що вони є ще недостатніми, нам потрібно працювати і працювати. Що стосується характеристики конкретних злочинів, то можна зазначити, що у 2019 році було зафіксовано збільшення певної кількості злочинів, а саме це злочини проти довкілля, їх було вчинено проти 18 року 5, проти громадської безпеки збільшено з 1 до 11 злочинів. Проти безпеки руху та експлуатації транспорту з 25 до 28. І в сфері обігу наркотичних засобів психотропних речовин з 10 до 14. Ну, що можу сказати, що єдиний тут може бути позитивний, де є збільшення в нас злочинів, це в сфері обігу наркотичних засобів. Почали їх більше виявляти через те збільшення кількість їхніх реєстрацій. Завдяки вжитим заходам правоохоронним органам було зменшена кількість злочинів проти життя та здоров'я. Також проти власності. Проти власності у нас з 210 злочинів проти власності, які були у 2018 році, у 2019 зафіксовано таких 187. Значить, у 2019 році зафіксовано одне умисне вбивство. Значить, що стосується нагляду прокуратури за станом досудового розслідування Жашківського відділення поліції. Значить, всього розслідувалося у 2019 році 1507 кримінальних правопорушень. Це 2,8% від загальнообласного показника. Закінчено було розслідування у 661 провадженні, з яких 93 кримінальних провадження було скеровано до суду, що на 26 більше, ніж у 2018 році. Також до трьох осіб, які вчинили кримінальні правопорушення в стані неосудності, тобто це особи, які хворі, три клопотання було скеровано до суду про застосування примусових заходів медичного характеру. Також на пріоритетних напрямках діяльності до суду було скеровано три кримінальні провадження, вчинених у бюджетній сфері, а також одне у сфері земельних правовідносин. Станом на кінець 2019 року залишок кримінальних проваджень у слідчих Жашківського відділення поліції становить 876 кримінальних проваджень. За участі прокурорів Жашківського відділення місцевої прокуратури судом було розглянуто 66 кримінальних проваджень з постановленням обвинувальних вироків. Протягом 2019 року стосовно 12 осіб скеровували з клопотання до суду про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, з яких 10 особам було вказано запобіжний захід обрано, 2 особам обирали з домашнім арештом. Значить, при здійсненні нагляду за слідчим відділенням Жашківського відділення поліції процесуальними керівниками було скасовано 28 постанов слідчих про закриття кримінальних проваджень, які, на думку процесуальних прокурорів, були закриті з порушенням вимог КПК України. Слідчим надано 107 письмових вказівок, а також на виявлені порушення діяльності слідчого підрозділу
до керівництва внутрішньої національної поліції скеровано 12 документів прокурорського реагування. Проте чомусь головне управління за вказаними документами реагування, дорогом слідчого чи будь-якої посадової особи відділення поліції відповідальності не притягнуло. Що стосується стану протидії корупції. Тяжарської відділу Морської місцевої прокуратури до управління захисту економіки, яке було на той час, на даний час, вже назва змінена. Воно ліквідоване, комісія управління стратегічних розслідувань. На той час керував 12 матеріалів, за результатом яких складено 11 протоколів про вчинення корупційних адміністративних правопорушень. Такі судом розглянуті з накладенням на правопорушників адміністративних стягнень у вигляді штрафу. Що стосується представницької діяльності відділу прокуратури, то у 2019 році відділом прокуратури підготовлено та пред'явлено 6 позовів на загальну суму 59 мільйонів 318 тисяч гривень, з яких на даний час, на кінець року, було розглянуто та задоволено 3 позови, ще 3 перебувають по даний час на розгляді. Виконано рішення суду на загальну суму 65 тисяч гривень, залишається невиконане рішення суду минулих років на 237 тисяч гривень. Що стосується ювенальної юстиції, в сфері ювенальної юстиції було розпочато 2 кримінальних провадження безпосередньо прокурором, з яких одне скеровано до суду з обвинувальним актом. Також на захист прав дітей у сфері охорони дитинства відділом заявлено 3 позови, з яких одну позову заяву задоволено, 2 позови закрито в зв'язку з добровільним відшкодуванням коштів на суму 248 тисяч гривень. Що стосується також нагляду прокуратури при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях. Протягом 2019 року при здійсненні нагляду при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях, також при застосуванні інших заходів примусового характеру до громадян, Жашківським відділом прокуратури внесено 4 документи прокурорського реагування, за результатом розгляду яких до відповідальності притягнуто 3 службові особи Жашківського відділення поліції. Також з приводу хочу зазначити звернення громадян. Протягом 2019 року відділом Жашківським відділом отримано 123 звернення громадян, з яких 39 стосувалися питань досудового розслідування. Інших питань працівниками відділу розглянуто 89 звернень громадян з наданням відповіді та 34 звернення скеровано до вирішення їх в інших відомствах, так як вони не належать до розгляду до органів прокуратури. Щоб підвести, як можна сказати, підсумок, вважаю, що певна робота робилася, вказана робота порівняно, якщо рівняти її 17-18 років, то є у нас позитивна динаміка, збільшується кількість виявлених правопорушень, збільшується кількість направлених до суду, покращується стан досудового розслідування тих кримінальних проваджень, які залишку перебувають, які реєструються. Проте вважаю, що ще нам є над чим працювати, є у нас певні недоліки. Тому робота на вказаному напрямку продовжується, ми будемо далі вживати заходів, щоб з кожним днем, з кожним місяцем у нас стан злочинності був більш-менш контрольований. І злочини розкривалися, винні особи несли покарання і права поновлювалися. Якщо є запитання, то є запитання. У мене є запитання, які важливі впливу можуть бути на тих працівників поліції, які проявляють бездіяльність. В даному випадку, можливо, ви знаєте про що я говорю, я на минулій сесії зачитав заяву про скоєння, на мою думку, злочину, і був рекомендаційний лист від вас, щоб внести його відповідно до статті 214 до єдиного реєстру досудових розслідувань. Цього не було зроблено, через що я звернувся до суду двічі, і є ухвала суду про те, щоб таки внести до єдиного реєстру.
до судових розслідувань. Які, на вашу думку, чи це не в вашій компетенції? З приводу бездіяльності конкретного працівника, на даний час прокурор виводить лише листи реагувань, які ми направимо до головного управління національної поліції. Службову перевірку проводить головне управління. То ми не можемо ні притягувати, ні будь-яких заходів вжити. Лише лист реагування. Через те, якщо є порушення, має відповідне керівництво реагувати. Керівником у них є, який може вживати заходів, по-перше, це дисциплінарний характер, це головне управління національної поліції Черкаської області. За вашою справою, наскільки мені відомо, розпочати судове розслідування, звернутися в відділення поліції, висувати по там слідчі, які не допомогти. Ще запитання? Дякую. Так. Про інформацію Жашківського відділення поліції доповідає редактор. Доброго дня всім присутнім, доброго дня, шановний головуючий. Доповнення до доповіді прокурора Жашківського відділу Жашківського обласного району прокуратури. Що впродовж 12 місяців 2019 року до єдиного обліку Жашківської відділеної поліції було зареєстровано 4627 звернень громадян, що більше, ніж за аналогічний період минулого року. В аналогічний період було зареєстровано 4111 звернень громадян. Щодо доповнити до тих відомостей, які звучали в доповіді минулого доповідача, можу сказати ще наступним чином, що збільшилось по майновим видам злочинності – це шахрайство. Є суттєвий зріст на 32%, це основний це сайт OLX і заволодіння через банківські карточки. Але зменшилось заволодіння транспортними засобами з 10 до 5. Крім того, збільшилось виявлення фактів незаконного обігу зброї та вибухівки до 6 фактів, це плюс 38%. І хочу ще підкреслити, це збільшилось факти незаконного обігу, виявлення незаконного обігу наркотичних речовин. За минулий рік, тобто 2019 рік, було задокументовано 2 факти збуту наркотичних речовин на території Жашківського району і саме відповідно в місті Жашків. Крім того, за вказаний період працівниками Жашківської відділеної поліції складено 1753 адміністративних матеріали, зокрема по статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення, 139 – це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Серед інших ріст виявлення адмінправопорушень спостерігається у сфері безпеки дорожнього руху на 27%, у сфері протидії насильства сім'ї – це 23%, ну і разом по загальній кількості це на 37% збільшення складання адміністративних матеріалів. Хотів зазначити, що в 2016 році була затверджена програма профілактики злочинності в Жашківському районі на 16-20 років, але впродовж цих 3 років, ну, вже включаючи навіть 4-й, поки що якесь фінансування не надходило. Щодо чисельності особового складу Жашківської відділеної поліції. По підрозділу досудове слідство по штату 8 чоловік. Сюди включає заступник начальника, начальник слідчого відділення, заступник начальника слідчого відділення, старший слідчий, слідчий, інспектор слідства і інспектор-криміналіст. Серед цих названих вакансій є 3, тобто 5 осіб працює замість 8. По штату сектору кримінальної поліції окомплектовано всі. Але станом на кінець 2019 року одна посада звільнилась, тобто є певний некомплект. По сектору реагування патрульної поліції, це ті поліцейські, які, як кажуть, поліцейські першого контакту здійснюють перший виїзд і реагування на всі події, які відбуваються на території Жашківського району. Штатна частина складає 28 працівників, некомплект 8 поліцейських. Ну, тобто ми розуміємо, що це одна ще СРПП, яка може здійснювати додаткові заходи щодо покращення ситуації криміногенної активності. Сектор превентивної діяльності, тобто ці колишні працівники дільніших сфер поліції, які зараз вже перейменовані, у нас складає
чисельність 11 поліцейських, некомплект 2. І, як зазначити, планувалося відкриття поліцейської станції в місті Жашків і в поліцейської станції в селі Соколівка. Хочу запитати наперед, що у 20-му році вже в цьому році вже відкрита дана станція і вже працює, і дільничний інспектор поліції вже виконує ці обов'язки. Як заплановано було з Жашківської ОТГ, така ж сама ситуація буде по Жашкову. Як я знаю, доповідаю, вже здійснюється ремонт того приміщення, тобто в Жашкові теж буде таких два працівника поліції. По дозвільній системі. Контроль за обігом дозвільної системи здійснюється одним інспектором. Всього в районі знаходиться 1314 власників мисливської зброї та пристроїв для відстрілу зарядних смертельної дії 84, нарізної зброї 82 і газу 81. Фактів втрати зброї нарізної не було. Два факти втрат травматичної зброї і 7 фактів втрати мисливської зброї. По даним фактам проведені певні відповідні розслідування. Дана зброя знаходиться зараз в кримінальному обліку. Все, коротенька доповідь закінчена. Якщо питання є, відповім на запитання. Немає питання, то ми на колеги. Такий випадок був. 45-й приїжджає патрульна служба, поліція по визову. Там було незаконне проникнення приміщення. Оглядає, поліцейський оглядає, говорить, тут нічого такого страшного немає. І поїхали, не склали ніяких документів. Власник повторно визиває патрульну поліцію. Приїжджає, підскладає, як належний чин. Чи можливо це така дія цієї бригади? Я зараз не можу відповісти вам. Це 5 числа, бо 5 на 5. Зараз за всі виїзди я вам доповім, що там було. Давайте я це питання вивчу, підготуюсь і наступного разу, може, тим на порядку, я вам відповім на дане запитання. Прізвище. Як прізвище скажете? Бевзюк. Бевзюк. Юрій. Можливо, це батько. Бевзюк Надія Петрівна. І ще запитання є? Все, дякую. Дякую. Так, переходимо до третього питання про затвердження списку присяжних Жашківського районного суду. Що з вашого боку? Дякую. Виконання права соціально-економічного розвитку. Про виконання районної ради від 12-го, так, да. А проголосуйте, будь ласка, чи винесете ви це питання на сесію, чи ні? Це ж заслуга інформації. Проголосуйте за перше питання. Так. Хто за те, щоб інформацію керівника Жашківського відділу поліції і Жашківської місцевої прокуратури, Уманської місцевої прокуратури винести на засідання сесії районної ради? Одного. Так, друге питання. Про виконання рішення районної ради від 18.12.18 року про програму економічного соціального розвитку Жашківського району 19-й рік. Значить, доповідає Кіченко Олег Валерійович. Добрий день, шановні присутні. Економічна ситуація в районі у 2019 році характеризується наступними показниками. Сільськогосподарські підприємства району зібрано урожай з площі 59 тисяч гектарів і намолочено на даній площі 272 мільйони 770 тисяч тонн збіжжя при урожайності, середній урожайності 67,33 з гектару, що на 5 центрів з гектару більше, ніж показник минулорічного врожаю. Валове виробництво молока в господарствах району за 2019 рік становило 88 057 центрів, що на 11 537 центрів або на 15% більше проти відповідного періоду минулого року.
реалізація м'яса склала 35 589 центрів, що на 12 931 центр, або на 57% більше показника минулорічного показника. На території району зареєстровано 740 юридичних осіб-підприємств. В районі працюють 1592 фізичних осіб-підприємців. За січень-грудень 2019 року у розвиток економіки району підприємствам та організаціям вкладено 252 мільйони 74 тисячі гривень капітальних інвестицій, що в розрахунку на одну особу складає 6 994 гривні. Обсяги експорту та імпорту товарів за 2019 рік становили відповідно 6 мільйонів 152 тисячі доларів США та 23 мільйони 196 тисяч. Порівняно з відповідним періодом 2018 року експорт збільшився у 2,4 рази, імпорт зменшився на 9,5%. За 2019 рік в районі прийнято в експлуатацію житлових будинків з загальною площею 4818 квадратних метрів. Усе житло збудовано індивідуальними забудовниками, що становить 188% у відношенні до попереднього року. Обсяг реалізованих споживачам послуг підприємства району у 2019 році становив 33 мільйони 57 тисяч гривень, в тому числі населенню 843 тисячі гривень, що з рахунку на одну особу становить 23 гривні. Обсяг роздрібного товароводу підприємств за 2019 рік склав 129 мільйонів 941 тисячу. Індекс фізичного обсягу роздрібного товарообороту за 2019 рік до відповідного періоду минулого року становить 80%. Територія Жашківського району проходить дороги загального користування місцевого значення. Обласні дороги 160 км, районні дороги 66,5 км. Упродовж 2019 року численність наявного населення району зменшилася на 656 осіб і на 1.01.2020 року становила 35 145 осіб. Середньомісячна номінальна заробітна плата одного штатного працівника підприємств у самотній організації у січні-грудні 2019 року становила 7809 гривень, що на 9,7% більше, ніж у відповідному періоді 2018 року. За 2019 рік кількість зареєстрованих безробітних становила 734 особи. Протягом поточного року влаштовано 630 зареєстрованих безробітних громадян. За призначенням субсидій та відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг до управління соціального захисту районної державної адміністрації за січень-грудень 2019 року звернулося 9910 домогосподарств на загальну суму 2 252 тисячі та субсидії готівкою на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива звернулося 1347 домогосподарств на суму 2 846 тисяч. В галузі освіти протягом 2020 року органами виконавчої влади та місцевого самоврядування збережено мережу загальноосвітніх та дошкільних та позашкільних навчальних закладів. У районі функціонує 19 дошкільних навчальних закладів, у 21 групах виховується 364 вихованці та 18 загальноосвітніх навчальних закладів, у яких навчається 1191 учень. Дошкільною освітою охоплено 100% дітей з 3 до 6 років, що проживають у районі. В галузі охорони здоров'я функціонує центральна районна лікарня, яка налічує 22 відділення, з них 9 стаціонарні відділення, в яких налічується 155 ліжкомісць. Комунальний заклад Жашківської районної ради ЦПМСД. Заклад має 24 структурні підрозділи, в яких один центр здоров'я в місті Жашків,
7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, 15 пунктів здоров'я, 12 віддалених місць роботи. Протягом 2019 року робота закладів культури Жашківського району була спрямована на забезпечення збереження і подальший розвиток культурної інфраструктури. В мережу установ та закладів культури Жашківського району складають 48 закладів, з них 23 клубних, 23 бібліотеки, історичний музей у місті Жашків і музей української гармоніки. У 2019 році виконано ремонтних робіт з поточно-середнього та поточно-дрібного ремонту доріг загального користування місцевого значення, вулиць та доріг комунальної власності на території району на загальну суму 14 347 тисяч, в тому числі на дорогах комунальної власності на суму 5 408 тисяч, на дорогах загального користування місцевого значення на суму 8 938 тисяч. Фінансування ремонтних робіт здійснено за рахунок бюджетів усіх рівнів. На даний момент все. Якщо будуть запитання. Є запитання? Ну, а скажіть, будь ласка, це 35 тисяч на сьогоднішній день, це жителі Жашківського району чи із об'єднаними територіальними громадами? Це повністю всі, повністю із об'єднаними територіальними громадами. Добре, дякую. Голосуємо за винесення даного питання на 44-й сесії. Хто за? Так, і питання номер 3 про затвердження списку присяжних Жашківського району будучи працювати. Світанка. На виконання листа в.о. начальника територіального управління Державної судової адміністрації у Черкаській області та згоди осіб, щодо включення їх до списку присяжних, підготовлено даний проєкт рішення, яким пропонується затвердити список присяжних на території, на яку поширюється юрисдикція Жашківського районного суду Черкаської області згідно додатком. Копію даного рішення направити до територіального управління Державної судової адміністрації України в Черкаській області, оприлюднити в місцевих засобах масової інформації та на офіційному сайті районної ради. Вважати таким, що втратило чинність рішення районної ради від 22.02.2017 року номер 12-36-7 про затвердження списку присяжних Жашківського районного суду Черкаської області. І самий список. Кількості 10 осіб. Це Галацан Микола Васильович, 66 року народження, Пономаренко Ліна Васильівна, 82 року народження, Женя Синиця, Ольга Володимирівна, 65 року народження, Янишпільська Людмила Васильівна, 56 року народження, Скіба Володимир Іванович, 65 року народження, Задорожній Адам Миколаїв, 65 року народження, Кравець Валентина Миколаївна, 78 року народження, Грубець Володимир Степанович, 60 року народження, Гарбулінська Оксана Володимирівна, 63 року народження, Клянко Ігор Володимирович, 76 року народження. Всі проживають в місті Жашки. Добре, дякуємо. Поголосуємо, що це дане питання, щоб винести на сесію одного. Четверте питання про внесення. Порядок денний внесено, значить, про виконання рішення Жашківської районної ради від 30.04.2020 року щодо забезпечення КНП Жашківська центральна районна лікарня комп'ютерним томографом. І з цього приводу я скажу кілька речень. Для поінформованості населення Жашківського району, об'єднаних територіальних громад Жашківщини, депутати всіх рівнів, гостроти, гострі необхідності діагностичного лікування, медичного обладнання комп'ютерного томографа, пропоную ініціювати загальні збори або громадські слухання з метою
порятунку Жашківської центральної районної лікарні, адже ви знаєте, якщо не, у нас не буде медичного обладнання, нашу центральну районну лікарню просто нам хто закриє. Через те, ну, говоріть, Людмила Михайловна каже, що не закриють. Не зовсім так. Я вас прошу використовувати правильні терміни. Не дивіться, вас тут зараз записує камера. От, зрозуміло, що про те, що викладете, Володимир Іванович, зрозуміло, що ви цей запис викладете на ваших соціальних мережах. Давайте виражатися правильно і не заводити людей в оману. Лікарня, в будь-якому разі центральна лікарня, не буде закрита, якщо ми не зможемо зібрати всю суму грошей і не зможемо придбати комп'ютерного томографа. І вчора Юрій Євгенійович на комісії по охороні здоров'я ви давали чітко питання йому про те, чи буде закрита центральна рівня лікарня, якщо не буде придбаний томограф. Лікарня буде функціонувати. Просто зараз менший пакет послуг вони отримали від НСЗУ. От, і якщо люди благодійними внесками зможуть підтримати наш заклад і придбати комп'ютерний томограф, тоді вони отримають іще кілька послуг завдяки цьому обладнанню і зможуть надавати більш якісні послуги населенню. Лікарня центральна буде працювати. Добре, дякую, Людмила Михайлівна, вам за те, що ви мене поправили, але думаю, гострота даного питання, вона нікуди не дівається. От, і без даного медичного обладнання буде нам набагато важче і треба буде їхати, як мінімум, у Білу Київ. Через те, я пропоную все-таки ініціювати і донести до людей, до громадян, до підприємців, до сільгоспвиробників дану проблему для того, щоб швидше зібрати даний кошт. Думаю, що... Скільки він коштує? 5-7 мільйонів. До речі, вчора, Вікторович, вчора у нас було засідання комісії з питань охорони здоров'я і був Юрій Євгенійович, да, і ми там змістовно з ним спілкувалися. У людей теж виникають питання, скільки потрібно коштів, хто їх буде контролювати, скільки вже є на сьогоднішній день, що буде з тими коштами, якщо ми не зберемо потрібну суму. Через те я допитувався Юрія Євгеновича як фахівця, як головного лікаря, про те, який комп'ютерний томограф конкретно ми хочемо, його вартість. Дане питання буде розглядатися у нас в п'ятницю. Ми перенесли засідання на завтра, на 3-ю годину, в зв'язку із відрядженням кількох людей, а вони теж являються членами наглядової ради. То наглядова рада, так, шановний Володимир Іванович, Микола Іванович, відбудеться завтра о 3-й годині. Ну, до вас додатково секретаря ще зателефонує. Значить, завтра на 15-ту годину збирається наглядова рада для того, щоб в першу чергу обрати голову, щоб вона функціонувала. Через те, що вона нібито є, і вона її немає, бо немає, не обрали голову. Тобто і дане питання про те, конкретно яке прізвище буде цього томографа, скільки він коштує, я думаю, що наші фахівці центральної районної лікарні, вони вже все-таки визначаться, щоб люди, які будуть робити внески благодійні, щоб вони знали, на який саме прилад, скільки він коштує, і і подальші, яка буде перспектива і скільки це буде часу займати від того, бо кожен має із тими, хто до мене звертався, вони цікавляться, наприклад, хто контролює, чи можуть піти вони там на інші, Юрій Євгеній сказав, що на інші, скажімо, на інше призначення вони не можуть бути виплачені. Тобто завтра на 15 годину збирається наглядова рада і дане питання будемо розглядати. Запрошую всіх, хто має можливість. Через те, я думаю, що про зібрання громадських слухань потрібно теж визначитися, в який день це має бути. У зв'язку з тим, що у нас карантин продовжується, думаю, можливо,
можливо, перед святом. Бо ми ж усі хочемо святкувати там, ну, день, що в нас там, зелені святки. Да? А можна якраз це, коли люди, ну, у мене така пропозиція. Там, можливо, після закінчення карантину все-таки. Може мене доповнити. Ану, Микола Іванович. Шановна Ірина, Микола Іванович. Що я хочу сказати, Володимир Іванович оговорився, він не медик, тому він народним методом сказав. Це він сказав, що закриється можливість отримати ті послуги медицинські, які можуть надати наші лікарі. От. Ну, він оговорився. Я вам скажу, що я сам вчора проаналізував, так от, хотів перерахувати гроші. Ну, звичний, пересічний нашій мешканці. Ну, от криє жасмін. Жасмін показує структуру рахунку. Ну, 10 секунд, буквально. Проста людина не встигне записати рахунок цього для того, щоб переховати. Надо в місцевій газеті, при вході в кожній сільській раді, напечатаний листок, цей рахунок. На перерахування. Щоб вільно відкрив газету, о, є, взяв, набрав і перерахував. Нас просто недоступно цьому зробити. Треба це врахувати і зробити перед цими слуханнями громадськими, для того, щоб людям пояснити. От говорився Володимир Іванович, от, і так же інші не розуміють, для чого цей томограф, ну, потрібен для нашого району. Це дуже престижно, це показує наш рівень нашого району. Це може ми гордитися як. А так ми опускаємося нижче. Оце і одна із причин і занепаду нашого району. Треба гордитися своїм районом, що в нас є томограф. От. Це ж гордість нашого району. Тому цю роботу треба дуже детально і провести ці слухання. І оце на місцевій газеті напечатати цей рахунок, не фотографії цепляв, а написати нормальними великими буквами цей рахунок. А коли ви думаєте, це можна зробити? Ну, це можна зробити не втягувати, не треба вкладати там свято все. Це буквально після сесії, буквально вирішення цього питання, зразу ж в перших числах призначено в недільний день. Треба терміново це робити. Це не затягує. Чим більше затягуєш, тим більше прорахунку буде для того, щоб визначити це питання. Добре, дякую. Можливо, хтось... Володимир Іванович, ми вчора обговорювали на комісії охорони здоров'я це питання, і з вами вже ніби узгодили, що завтра на засіданні наглядової ради всі ці нюанси, які тільки що озвучив Микола Іванович, ми обговоримо. Уже конкретно є, будуть функції наглядової ради, от, ми там будемо учасниками. От, і будемо над цим питанням працювати. А те, що ми озвучували, я вчора ще раз пояснюся всім, тому що багато депутатів не були присутні на тій комісії. Апарат районної ради зробив все можливе для того, щоб довести інформацію до людей. Це і шляхом публічного оприлюднення у Жашківщині газеті для людей старшого віку, які виписують газету «Жашківщина». Це і через соцмережі, через сайт районної ради, через Фейсбук, через нашу сторінку. І вчора ми говорили із нашим керівником ранційного відділу, з керуючим апаратом, що понеділка ми будемо поновлювати цю інформацію в соціальних мережах, вводити до людей інформацію, і там повністю буде на цій сторінці висвітлюватися всі реквізити благодійного рахунку. До всіх сільських рад у письмовому варіанті до кожної було електронною адресою надіслано листи із цими реквізитами. На всі підприємства. На всі підприємства, всім депутатам районної ради, всім депутатам обласної ради, народному депутату. Ми всім у письмовому вигляді довели інформацію. От. І я пропоную, все-таки завтра буде наглядова рада, більш конкретніше це питання, ми повернемося і обговоримо чітко всі механізми доведення інформації до людей. Щодо оприлюднення у Жашківщині, Микола Іванович, гарна пропозиція. Ну, знаючи про те, що зараз дуже багато людей не отримали заробітні плати, у Жашківської районної ради виконавчого апарату немає такої можливості щотижня оплачувати такого роду інформацію, тому що ми теж обмежені у фінансуванні. Працівники районної ради отримали заробітну плату за квітень.
а сьогодні вже травень закінчується. Інші видатки у нас теж не фінансуються. Тобто можливості фінансової теж у нас немає зараз оплачувати усі послуги, а вони платні, до речі, не дешеві, щоб ви знали. От. Тому все, що безкоштовним шляхом ми можемо провести, ми будемо поновлювати, щотижнево будемо оприлюднювати і доводити в міру своєї можливості, яка тільки в нас буде, доводити до людей цю інформацію. А далі це, ви розумієте, про те, добра воля усіх жашківчан. Дякую, Людмила Михайлівна. Ну, я думаю, всі ви гарно пам'ятаєте, 2016 рік, коли стало питання про оптимізацію або закриття шкіл. Бачите, як гарно всі зійшлися, люди з усіх усю повинен був у зал. От, я думаю, що саме з такою метою, якомога більше людей, щоб прийшли на ці громадські слухання, і думаю, що і результат буде відповідний. Крім того, і ще можу вам навести один такий негативний, на мою думку, не випадок, а такий приклад про те, що сталося з нашим районом, коли ми були погано поінформовані з приводу об'єднання, так званого об'єднання територіальних громад. Якби до людей були, донесли ту інформацію, що станеться з нашим районом, то, мабуть, би не створювали окремі об'єднані громади, якби конкретно до кожного депутата, а кожен депутат представляє відповідну громаду села, то була б у нас одна громада, і у нас був би, мабуть, результат не такий, який. Через те я пропоную дане питання все-таки винести на сесію щодо громадських слухань по придбанню комп'ютерного комп'ютера. Ставлю питання на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Я тільки пропоную, щоб це питання вступили як депутатський запит про ініціювання проведення. Добре, дякую. На да, виконання я... рішення такого. Алло, я перезвоню. Дуже звоню. Володимир Іванович, єдина пропозиція, коли будете визначатися у даті проведення громадських слухань, врахувати, що ми не знаємо, чи 22 травня Кабінет міністрів прийме рішення про продовження карантину і збирати велику кількість людей, наражати їх на небезпеку в одному залі. Я вважаю те, що це треба обдумати питання і обговорити. Тим більше, ми не знаємо, можливо, за тиждень карантин закінчиться. От, чи зійдуться люди під час карантину на громадські слухання? Врахувати і ці дати. Я перезвоню вам. Депутати Верховної Ради якось збираються, така кількість. Дезінфекцію проводять, залу, ви ж бачите. А що, ми не можемо перенаїти? А хто буде проводити? Хто ще є? Так, принаймні, попросимо зробити, поможуть. Дивіться, ми в крайньому разі, ми можемо почекати. Якщо вчора Юрій Євгенович озвучив те, що це буде продовжуватися півроку, я думаю, карантин закінчиться, бо якісь ці будуть іще послаблення, ми використаємо це. Якщо запит не підтримують депутати, то іменно в запиті я хотів би з вами порадитися, чи вказувати мені число, чи як. Хотів би... Це важливо, так. Да. Да. Так само, як і вартість... 22 числа подивимося. Да, 22. Так само, як і вартість цього томографа і його назву. Теж це все дуже важливо для людей, щоб вони знали конкретно, що ми маємо купляти. Ну що, дякую. Тобто ми проголосували за винесення даного питання на сесію у вигляді депутатського. Добре, думаю, буде коротеньке і тут все дуже чітко і зрозуміло. От, а із терміном і числом... Ви так само на сесії можете з депутатами порадитися, чи є цілесообразно проводити. Добре, дякую. Переходимо до останнього питання, питання п'яте. Це у нас створення тимчасової контрольної комісії відповідно до регламенту, стаття 59 Жашківської районної ради з метою встановлення причин економічного занепаду Жашківського району. Як я вже говорив, коли ми прийшли в 2015 році в депутати, у нас, ми будемо так казати, не буду казати, що процвітала, але не були одним із гірших районів.
у Черкаській області. На сьогоднішній день ми, як бачимо, вже не щитали. Йдемо з протягнутою рукою до всіх, до кого можна, для того, щоб саме необхідне мати медичне обладнання для того, щоб отримати нормальні послуги медичні. Через те, я думаю, що створення тимчасової контрольної комісії це теж така сама необхідність на сьогоднішній день для виявлення причин. Чому так сталося? В мене, в принципі, все. Володимир Іванович, у нас в регламенті чітко прописано про створення тимчасової комісії контрольної, що має бути в цьому рішенні. Ви маєте дати конкретно людей. Ні. Мету, складку. В регламенті написано, що від кожної депутатської групи чи фракції має входити в комісію. Ну, я читав регламент, знаю. Так. Якщо хтось відмовляється, то це... Ви зараз сказали, і ви не називаєте, не озвучуєте прізвищ. Я вибачаюсь. Я перезвоню вам, можна? Я дуже дзвоню. Хорошо. Хорошо, доктор, я вам перезвоню через 10 хвилин. Дивіться, рішення про створення комісії, це, я думаю, одне питання. Ні, і складом треба створювати. А для того, щоб створити і складом, потрібно на кожній комісії, мабуть, звертатися до депутатів комісії. Ну, я, наприклад, її не створював. У нас в районній раді створювалася коли-небудь комісія? Ні. Ні, теж не створювалася. То, я думаю, зразу потрібно винести питання на сесії про створення. Ні. Про що ми будемо говорити на комісії, коли, Сергій Іванович, давайте одне речення ще. Що ми можемо говорити на комісії, коли немає, ще немає рішення про створення даної комісії? Будь-яка комісія, чи це тимчасова, чи це постійна, обов'язково затверджується склад. Обов'язково, ви подивіться наші всі рішення. 5-9-4. Обов'язково склад персональний. Так, персональний склад обов'язково затверджується. Назва, склад. Мета, на які терміни створюється комісія? Там на 3 до 3 місяців. Коли звіт заслуховується по тимчасовій комісії? Та все треба вже в цьому рішенні написати. І прізвище людей? Так, обов'язково персональний склад затверджується. І тут з фракції груп? Ну так, так, депутатські групи або фракції. Які в нас комісії будуть до сесії ще? Сьогодні АПК комісія. На яку годину? На третю. На третю годину? 15:00. А завтра на третю годину буде медична? Наглядова рада. Давайте так, у мене така пропозиція. Ми дане питання розглядаємо на сьогоднішній день, розглядаємо на регламентній комісії. Так? Я таким самим можу зробити це депутатським запитом, коли погоджу із депутатами. Якщо буде погодження, хто погодиться? Якщо не погоджується, наприклад, з якоїсь фракції, тут нема нічого, ніякого порушення регламенту немає. Якщо я звернуся, як ви мені дасте інформацію, хоча в мене десь там теж є, але у вас є інформація, скільки в нас депутатських груп і фракцій. Я звернуся до голови, і якщо потрібно буде до кожного депутата перезвоню, можливо. Якщо наберуться люди, тоді винесу на сесію. Якщо як запит, а якщо ні, тоді будемо далі. Чітко. Але дане питання, я думаю, що ставимо на голосування про створення. Хоча, в принципі, я це ж теж раджуся з вами. Це не може бути депутатським запитом. Створення тимчасової контрольної, це має бути рішення районної ради, це не депутатський запит. Можна просто це обговорити і дати головам депутатських груп і фракцій пропозицію надати депутатів, які хочуть бути приймати участь в цій комісії. І на слідуючу сесію тоді винести це питання. Можна. Нам вже приготове рішення, щоб було. Ну, за комісії склад, і що не повинні.
мета створення? Так, мета створення. Ні, ну мета створення – виявлення причин економічного занепаду Жашківського району. Тут конкретна є мета. Ну, питання треба готувати. Питання треба готувати, оприлюднювати проєкт рішення, склад комісії. Я підтримую Наталію Вікторівну, що вона говорить про те, що треба із головами фракції обговорити, якщо у вас така ініціатива є. От, до складу комісії мають війти бажаючі депутати і представники всіх груп і фракцій. Ну, не обов'язково від усіх, хто відмовляє. За бажанням, за бажанням. За бажанням. От, але що Микола Іванович добавить? Я хочу сказати, що це таке часне питання відносно зробити аналіз. Все-таки кожна робота, де вона, які отрасли не виконувалася, вона всегда аналізується. Так же і тут проаналізувати десь якісь недоработки, а може десь щось ми впустили. Це потрібно зробити. І дійсно, що кожній депутатській фракції потрібно обговорити це питання, і щоб депутат вже був, який побажав, і це треба. І також треба, щоб от громадських організацій теж включити. От влади потрібно, щоб влада присутствує. Правоохоронні органи. Така обширна. Ні, це контрольна складається тільки з депутатів. Да, із... Ну, фахівці там написано. Так, це ж депутатська, так, парламент. Вибачаюсь. Да. І можна запросити фахівців по даних отраслях. От, тому що депутати не всі бувають фахівцями даної направлені. Ну, фахівців запросити можна на дану комісію. Так, да, це робота. Яке кажете тимчасові комісії, стаття 59? Да. 59 пункт. За що саме? Ну, саме що має вже із прізвищами і т.д. А дивіться, 59.4. Тут пішла назва, мета, кількість. Ну, назва там, назва там є назва. Завдання, мета, кого питань ще контролює. Кількість неперсональний склад. Персональний склад. Голову тимчасової контрольної комісії, термін діяльності. То це все виходить... Рішення повинно бути прописано. Так, рішення. Так. Це бачите, про утворення тимчасової контрольної комісії. І Рада приймає рішення, де визначає і... Це все в рішенні повинно бути прописано. Ну, хорошо, якщо, ну, наприклад, я переговорю до сесії із депутатами, буде оте все, що тут потрібно, я роблю депутатський запит. Ні, ви просто робите проєкт рішення про створення тимчасової контрольної комісії і вносите його з голосу так, як вноситься питання з голосу. Хорошо, добре. Тоді яка в нас буде пропозиція? Ми не голосуємо туди. Допрацьовуй. На доопрацювання. На доопрацювання. Так, доопрацювати. Хорошо, добре. Хто за те, щоб дане питання відкласти на доопрацювання? Одноголосно. Дякую. Засідання комісії у нас закінчено. Там ще лист. Який лист? Оцей що? Оцей? Да. Оцей шмурдяк, ми його читали. Так. Ні, так це його треба було... ну, давайте я вам зачитаю, якщо ви його не знаєте. Тоді я його краще на сесії зачитаю. Шановна пані Людмила. Я думаю, що це теж не зовсім. Пані... просто Людмила Михайлівна. Шановна, має бути. Це лист Брендака ви маєте мати. Да. Це помельник тут. Ну так, так. Да. Це було на минулій сесії. Я по цьому у відповідь ви считали його на Михайлівну. Ну так, ми вам просто дали для ознайомлення депутатам відповідь. Мені, так, мені потрібно було йому зараз задати питання, але якщо Сергій Іванович вважає за потрібне у відповідь на ваше звернення, за вихідним номером таким, то від 2 березня 20-го року повідомляємо вас, що слідчим відділенням Жашківського відділення Уманського відділу Головного управління Національної поліції Черкаської здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні за номером таким-то від 11 грудня 2019 року за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 1 статтею 185 КК України, тобто таємне викрадення чужого майна, крадіжка за заявою Мельника Леоніда Петровича, який звертався до мене. З приводу піднятого вами питання по вказаному кримінальному провадженню повідомляємо вас, що відповідно до пункту 2 частини 1 статті 6 Закону України про доступ публічної інформації
інформацією з обмеженим доступом є таємна інформація. Відповідно до частини 1 статті 8 Закону про доступ до публічної інформації, таємна інформація, інформація, доступ до якої обмежується відповідно до частини 2 статті 6 цього закону, розголошення якої яке може завдати шкоди особі, суспільству і державі. Таємною визначається інформація, яка містить державну, професійну, банківську таємницю, таємницю досудового розслідування та іншу передбачену законом таємницю. Довожу до вашого відома, що людина, Мельник Леонід Петрович, сам знайшов цих злочинців, які викрали в нього на суму якусь там 20 чи 30 тисяч гривень. Він сам їх знайшов, прийшов в поліцію, дав їхні прізвища. Про яку таємницю може йти мова? Це звичайна відписка, оце воно в них на конвеєр поставлено у поліції. Оця бездіяльність. От, і прикриваються таємницею, яка містить державну, професійну, банківську. Про що мова йде? Це просто звичайна бездіяльність. Вони, я вам рівно сказав, так само, як Микола Іванович задав питання по розбійному нападу. Зробили розбійний напад. Людина сама узнала прізвища тих бандюків, які зробили це, пішла в поліцію, їм написала заяву, вірніше викликали, вони приїхали, нічого не зробили. Потім просять її, працівники поліції, щоб вона забрала заяву. Для того, щоб вони могли взяти що? Гроші собі, для того, щоб це все замилити. Оце така робота у нас. Дане питання, якщо Сергій Іванович і ви всі вважаєте за потрібне, я винесу і цих людей сюди запрошу. І нехай начальник поліції пояснить, що це за державна, професійна і банківська таємниця. Банківська може бути, щоб ніхто не знав, скільки їм дали грошей за це. Ну, чи як? Може, краще взяти цих людей, цього листа, і підійти до начальника поліції, в саме управління, і виясниться питання, якщо у вас така інформація, що і самі злодії, і покажете цю відповідь, скажете, що на якій підставі злодії є, а ви не проводите ніякі слідчі дії. Тобто вже в процесі робочої встановці на сесії робити слідчі дії. Сесія все рівно нічого не вирішить з депутатами. А в процесі спілкування іменно вони орган той, який мають робити свою роботу. Але депутати нічого не вирішують. Можливо, Людмила Михайлівна має. Оцей лист і цих людей, що ви спілкуєтеся з ними, і просто в живому спілкуванні дати йому, і хай дає людям цим аргументовану відповідь, що там за таємниця слідства, коли є вже виявлений злочинець. Ну, тобто, це таке, ну, і тут іще продовження, згідно пункту 25 частини 1 КК України, ви не являється учасником вище зазначеного кримінального провадження, згідно статті 222, слідчий має право давати на розголос матеріали кримінального провадження в тому обсязі, в якому він визнає можливі, і лише тим особам, які являються учасниками кримінального провадження по тому чи іншому кримінального провадження. У зв'язку з вище викладеним неможливо надати вам більш детальну інформацію про хід розслідування вказаного керівника. Тобто усе всі знають, тільки вам, пані Людмила, не можна цю інформацію. Ну, це в законі так КПК України так і вказано. Він трактує статтю, дійсно, що досудове розслідування. Не потрібно давати ніякої інформації. Це записано в кодексі. Ні, ну це в тому випадку, коли вони щось би робили. А коли людина каже, що він потерпілий, знайшов тих, хто це зробив, і в даному випадку, да, і не, вчиня, ну, не вчиняється ніякі слідчі дії, то що тоді нам робити? Сидіти, дивитися, читати ці папірці, чи що? Ну, потрібно. Ну, добре, я знову згоден, можливо. А? Кодекс говорить, це чому? Ні, ну то тоді, дивіться. Людмила Михайлівна, тоді взагалі для чого ми сюди ходимо? Людмила Миколаївна. Миколаївна, так?
Для чого? Я собі хочу. Ну, як правильно? Щоб показати картинку, да? Що я таке мені, що не маю що робити. Ну, як правильно? Мене так кого роботи. Все, вони вам без часу це таке відписують і все. Володимир Іванович, є кодекс сроки. Сроки розгляду досудового розгляду. Правильно, терміни пройшли, вони закрили кримінальну справу. Закрили? По закінченні терміну. Ну, це ж суд. У нас ж дивіться, ви знаєте, 11 резонансних кримінальних злочинів, які існує на території Жашківського району. Так уже воно і відбувається. Той закрили кримінальне провадження там по Бузівці, там по де виконання рішення суду. Потім знову відкрили, і отак воно все продовжується. Через що, ну, я хотів би, щоб із вами порадитися, як дійсно і в даному випадку, і взагалі. Ну, якщо нас обрали депутатами, то ми ж, мабуть, повинні не сюди, ходити сюди не для того, щоб робити так, як нам кажуть, або мовчати, як раби. Ну, вже ніхто не б'ється стільки, як ви б'єтеся, і добитись нічого не можна, правда? Так же? Не можна. От я... Ну, правильно ви кажете, бо якби вони, мені ж рівно кажуть, мої опоненти, що Володимир Іванович, ви один такий, але якби я був не один, то, мабуть, би був би результат. Але коли я буду не один, а нас буде дуже багато, бо до мене дзвонять, і вже до того воно і йде. І це щось поможе? Буде... Ну, воно поможе, але воно поможе. Ну, на кожну сесію, якщо на кожній сесії майже розглядається, і нічого воно не дає. Депутати ж вас підтримують, коли не підтримали. І що, всі відписки йдуть. Ще була Світлана Анатоліївна, йдуть відписки, так? Наташа, так? Да. Так. Я не уявляю, чи ми щось можемо зробити. Ну, я думаю, якщо ми будемо разом, і ми не тільки на сесії будемо підтримувати, будете підтримувати мене, а й... Бо ми бачите, до чого ми хотіли. Острів не треба до цього становитися, про це треба говорити. Володимире, що ви хотіли? Ну, я вже не раз пропонував, що для того, щоб посилити в цьому напрямку можливості, то пропоную мати адвоката для таких питань. І адвокат, він знає в КПК всі пункти, підпункти, і там, де кома стоїть, де крапка, він зможе більш чітко сформулювати мету і задачу для тих же слідчих, або притягнути більш точно і правильніше до відповідальності. Адвоката треба наняти? Так, є варіанти, є групи адвокатські в Жашкові, я знаю, можливо, з ними знайти якусь спільну мову, тобто, пошукати варіанти. Щоб ви мені нагадали за те, як можна робити. Я дійсно звернувся до суду і скаргою. Я зробив заяву, я саме захищений. Як депутат, я ж сюди йшов в районну раду депутатам не для того, щоб мене тут, у районній раді, шапали, мене за одяг, да, щоб мені погрожували. І ще й хто? Бойко Сергій Федорович, який теж був депутатом районної ради, який мене принижував тут у районній раді. Я з цього приводу звернувся до депутатів на минулій сесії. Дане питання. Дана заява була в прокуратурі, правоохоронних органів, але слідчий не побачив складу злочину. Через що я звернувся до суду два рази. Один раз відмовили, другий раз вже не відмовили. І кримінальну справу порушили по статті 296, 350 і 351. Це перешкоджання депутатській діяльності. І дійсно, думаю, що хоч би у цьому напрямку хоч буде якийсь результат. Бо тут є явний порушник чи злочинець, є потерпілий, і думаю, має бути і якесь покарання. Для того, щоб на майбутнє такого не було, щоб ми йшли сюди і хоч би якось себе відчували трошки хоч би захищеними. А то так ходиш сюди, і тебе тут можуть образити, і пошарпати, і пригрозити тобі, і так далі. А з приводу наших виборців,
Думаю, теж ми маємо, як обіцяли, маємо виконувати свої обов'язки. Через що мені теж, думаєте, що мені теж дуже важко і теж це все набридло. Я б з задоволенням би написав би заяву, але не хочу бути похожий на тих крис, які вже повтікали. Або хочуть повтікати. І з тому, що нашого корабля чи лодки нашої, як її можна назвати. Дуже дякую вам, що ви мене вислухали. Засідання.